розпочинаємо наш урок. Сьогодні тема уроку – другорядні члени речення. Ось так дистанційно на платформі Zoom після закінчення весняних канікул навчаються учні гімназій та ліцеїв Сватового. 11-класниця Анна Лук'яненко говорить, працюючи в такому режимі, вона краще підготувалась до ЗНО. Майбутня філологиня складатиме тестування із 4 предметів. Мені було набагато легше вчитися. На дистанції? Так, тому що я змогла виділити час саме на ті предмети, на ті уроки, які мені потрібні для ЗНО. Тобто я зробила упор саме на них. Інна Піскова, класна керівниця 11-го Б, викладає українську мову та літературу. Розповідає, цьогоріч форма тестування з її предмету змінилась. Є відмінність між здачею українська мова тільки завдання, 39 завдань і одне завдання відкритої форми, це твій роздум нашими словами, і також завдання українська мова та література. Вони всі знали прекрасно, що їм потрібна лише тільки українська мова, чи і українська мова та література. Тому більшість дітей обрали українська мова та література. І також там, звичайно, на декілька завдань більше української мови по тексту і ще плюс 24 завдання з української літератури. Для випускниці Руслани Гурбоконь першим іспитом буде ЗНО з математики 2 травня. Окрім документів, ручок та пляшки води, в аудиторію учні повинні захопити й захисні маски. Також через карантин скасували випускний вечір. Приблизно ми вирішили, що ми будемо святкувати свій випускний у кафе, у такому вузькому крузі наших батьків та, можливо, якихось дуже близьких друзів. У Сватовому працюватиме 2 пункти тестування на базі 8 та 7 ліцеїв. В них абітурієнти з 5 тергромад району можуть скласти ЗНО з математики, української мови та літератури і історії України. Для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні зареєструвалося 171 випускник закладів загальної середньої освіти Сватівської міськради. Для роботи на пунктах тестування зареєстровано 107 педагогічних працівників. В даний час іде підготовка до роботи на пунктах тестування. Прийшли щеплення 39 педагогічних працівників. Перше тестування із хімії має відбутись 21 травня. Його складатиме 5 сватівчан. Наразі основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання триватиме до 15 червня. Юлія Щербак, новини на Суспільному.